Вітаю, вітаю. Сьогодні була неспокійна ніч для Одещини, для всієї Одеси в цілому. Наші славні ППО збили 19 шахедів, тому що кожного дня ворог застосовує всю нову тактику. Сьогодні ми побачили, що це були і шахеди, і два різних калібри, два різних типу ракет використовували. Наші ППО збили 11 з 12 калібрів. На жаль, є влучання, це двома оніксами і калібром по припортовій інфраструктурі. Є постраждалі, одна жінка, цивільна, якій надалася допомога медична, і зараз вона знаходиться в безпеці, в задовільному стані. А також, на жаль, є два загиблих, це працівники порту, а саме зерносховищ. Чи продовжується зараз розбір завалів, які роботи тривають, розкажіть, будь ласка. Так, ну, по-перше, загасили пожежу і зараз там тривають. На 12-15 спершу не було повідомлення про жертв, тому що була тільки одна постраждала жінка. А потім, коли загасили пожежу і почався розбір завалів, було повідомлення, що два працівники, які залишалися на складах, не виходять на зв'язок, і, на жаль, десь по обіді знайшли тіла загиблих. Таким чином маємо двох загиблих і одну постраждавшу жінку. Пожежу загасили, всі вже бачили ці фото незламної Одеси, що пам'ятник, цей монумент вцілив, а готель зазнав значних пошкоджень, але, ну, можу сказати так від себе, що одесити не дуже любили цей готель, і він був навіть під час мирного життя пустий, тому що він був щось побудований там з якимось технічними помилками, тому там нікого не було в цьому готелі ще в мирне життя. Ну і ми бачимо, як всі помийки російські розганяють інформацію, що вони вдарили по центру прийняття рішень. Ну, все як завжди. Власне, не дивуємося такій пропаганді російській, і можна собі усвідомити, що якби готель був заселений, то втрати могли бути набагато більш масштабними. Звичайно ж, наші співчуття близьким загиблих – це непоправна втрата. А пані Валентино, ще запитаю стосовно втрат з точки зору зерна. Наскільки багато ресурсу було знищено цією атакою? Кажуть, що зерносховища були порожніми, тому що це ж не перша атака на зерносховища Одещини, тому я думаю, що спеціальні служби і адміністрація портів розуміють і базують зерно десь в іншому місці, і там відгружають тоді, коли приходять судна, тому що ми зараз можемо навіть деяким чином, але дуже обережно казати і про розблокування, зняття блокади, тому що ми бачили, що судна з зерном декілька днів тому зайшли у Босфор, вийшли з українських портів і зайшли уже у Босфор. Дякую вам величезно, пані Валентино, і ще раз наші співчуття рідним загиблих. Це величезна втрата, тому що Росія продовжує свої терористичні дії, але сподіваюся, що одного дня ми зможемо з вами вийти на зв'язок і говорити про те, що нарешті загрози для українців немає. А поки тримаємось, Валентина Шульц, депутатка Одеської районної ради, волонтерка, була з нами на прямому зв'язку. Я дуже вдячна вам.